Говоримо про роботу Держбюро розслідувань, адже там завершили розслідування щодо офіцера з апарату головнокомандувача ЗСУ, який подарував гранати помічнику Валерія Залужного. Нагадаємо, що Геннадій Чистяков загинув від вибуху гранати 6 листопада на Київщині. Боєприпас був серед подарунків, які чоловіку вручили на день народження. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, долучається до нас. Таню, вітаємо. Вітаю, Олю, вітаю, Назару, вітаю усіх глядачів національного марафону. Так, дійсно, Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні, яке стосувалося саме загибелі помічника главкома Збройних сил України. То що тепер стало більше тепер відомо подробиці, деталі? Напевно, слідство вже знає, де взяв він гранати, чи визнає свою провину? Так, Оля, я думаю, що варто зауважити одна із важливих віг, які відбулися в процесі досудового розслідування. Це, нагадаю, що на першочерговому етапі в досудовому розслідуванні повідомлялося про підозру офіцеру з апарату головнокомандувача Збройних сил України у незаконному збуті бойових припасів. В процесі досудового розслідування, після того, як були проведені слідчі експертизи, як було допитано понад два десятка свідків, як була опрацьована робота з документами і навіть з тими, які мають державну таємницю, зокрема, і проведена низка експертиз, змінилася підозра, зокрема, і на сьогодні ми з вами говоримо про те, що фігуранту повідомлено про викрадення, привласнення та збут боєприпасів, вбивстві через необережність та нанесення тяжкого тілесного ушкодження через необережність. Тобто змінилися статті Кримінального кодексу України. Вони є також досить суворими, за це можна на 15 років позбутися волі. Звичайно ж, абсолютно логічним виникає ваше запитання, де ж взялися гранати. В процесі слідства було встановлено працівниками ДБР, що підозрюваний отримав їх в одній із військових частин і мав здати їх на склад за місцем проходження своєї служби. Як ми з вами розуміємо, він цього не робив і зберігав їх у своєму кабінеті. В якийсь момент ним було ухвалено рішення, що це стане досить оригінальним подарунком колезі Геннадію Чистякову. Всього слідство встановило, що гранат було 8, зберігалося в його кабінеті. Він подарував 6, ну і, звичайно ж, запакував це з пляшкою віскі. Як зазначалося раніше, іменинник в той день вирішив, що це не справжні гранати, а що це чарки, і, зокрема, почав їх відкривати. Ми знаємо з вами, до чого це призвело. Важливим фактом є, чи визнає підозрюваний, наприклад, свою провину. Мушу зазначити, що не визнає, особливо щодо умисності скоєного, тобто умисно чи неумисно, теж слідство потрібно було з'ясувати, це було умисно зроблено, чи це було неумисно зроблено. В результаті, під час роботи з підозрюваним з допомогою поліграфа і цих досліджень, стало зрозуміло, що умисності такого наміру у нього не було. Він стверджує, що попереджав іменинника. Хоча свідки цієї події не підтверджують такі факти, що вони чули і бачили, що саме підозрюваний офіцер, даруючи гранати з віскі, зауважував, що це справжні гранати і вони, звичайно ж, небезпечні для життя. Що далі? Далі, наразі, коли досудове розслідування завершено, юридична процедура передбачає, що матеріали цього кримінального провадження відкриваються як для сторони захисту, так і для сторони для інших сторін, для того, щоб вони ознайомилися з матеріалами, і після цього вже обвинувальний акт потрапить до суду. Суд буде призначати спочатку підготовчі засідання, а потім розгляд по суті, і відповідно це призведе до того, що ми з вами почуємо оголошений вирок. Тетяна, тут дуже важлива складова є в цій підозрі і в зміні, да, підозри з 7 років на 15 відповідальності, що от військові, коли навіть відстрілюють патрони там крупнокаліберними, стріляють по шахедах, вони кажуть, що навіть гільзи мають здавати, а тут цілі гранати, і це буде дуже така показова історія для інших військових, які, можливо, захочуть щось собі залишити. І, власне, ДБР теж має за цим стежити. Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Держбюро розслідувань, була з нами.